Контейнери ставлять вздовж узбіччя, на перетинах вулиць або поблизу комунальних великогабаритних контейнерів. Поряд з таким майданчиком живе Валерій. Пакети, коли вітер, аж возле калитки у мене. І забираєш, потім носиш їх сюди. Бутилка пластмасова скільки років переварюється, ну, в смислі, перегорає. А такий мусор поліетиленовий пакет теж довго перегорає. Сюди ж викидати сміття приходить Юлія. Жінка каже, що сортує пластик вдома, потім несе його сюди. Постійно, це дуже класна штука. Мені подобається. Всі бутилки, всі пляшки, всі тут, вся пластмаса, все дуже класно. Нічого не валяється, нічого не цей. Перші подібні контейнери тут з'явились 2 роки тому. З часом їх кількість почала збільшуватись пропорційно до запитів від місцевих жителів, говорить голова публічного об'єднання «Спілка сусідів. Народний союз єднання» Володимир Вашкевич. В одній такій повній корзині поміщається до 10 кілограмів пластику. Скидаємося колективно, заправляємо транспортний засіб, який потім ми ремонтуємо, коли він буває, виходить з ладу. Зробили для такої потреби прицеп, щоб транспортувати цю бутилку, тому що вона воздушна, і ти возиш ним груси, а возиш воздух. Кришки від пляшок віддають волонтерам, які допомагають центру протезування, говорить Володимир. Інший пластик обмінюють. У нього є центр сортування сміття, в нього є метал, і ми пляшку обмінюємо на метал і робимо знову контейнера, дещо на топливо обмінюємо. В міській раді про ініціативу жителів ракетки знають. Перший заступник міського голови Віталій Луков говорить, що справа корисна. Місцева влада, ми не то, що не заперечуємо, ми раді, що є в Миколаєві люди, яким небайдуже їх місто. І, як показав досвід, і жителі самі сприйняли цю ініціативу дуже гарно. І дійсно самі ці контейнери кидають виключно ПЕТ-посуд. Це зберігає наше довкілля, це виховує нас. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.